Доброго вечора, 19 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. На Хмельниччині попрощалися з двома воїнами, котрі загинули на сході країни. Незрячі та слабозорі працівники виробничих цехів хмельницького підприємства «УТОС» колядують, аби знайти гроші на розвиток підприємства. У Хмельницькому переробляють новорічні ялинки на паливо. З двома бійцями, котрі загинули в зоні проведення операції Об'єднаних сил, сьогодні попрощалися на Хмельниччині. У Славуті в останню путь провели 44-річного Сергія Рацуна, котрий служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Нагадаю, чоловік загинув 5 січня від кулі снайпера під час виконання бойового завдання, каже координаторка Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталія Дзекар. Того самого дня, 5 січня, на сході загинув 47-річний Сергій Дичик – з Волочиського району. Як віддавали шану загиблим бійцям, вдома бачили мої колеги. Останній шлях провести Сергія Рацуна прийшли рідні, побратими, друзі. Юрій Семенюк каже, дотепер стоїть в очах фрагмент, як у дитинстві разом із Сергієм грали у війну. Ми це робили в садку, на пагорбах. Мені запам'яталося, як він все це тихо робив, як він міг підкрастися і підійти ззаду. Ворога таким чином нейтралізував. За 2 місяці він мені обіцяв, що весною звільниться і більше не поїде. Ще 3 дні назад я мав 2 батька рідного і отчима. Сьогодні не маю ні одного. Вчора поховав рідного, сьогодні відчима. Хлопці, які зараз служать, я вас дуже прошу, бийте їх. Давіть. Я сам учасник бойових дій. Звільнився, бо зараз ним не міг. За батька я вернусь назад. Командир роти Валерій Глібов каже, Сергій прийшов до їх підрозділу у 2017 році на посаду механіка. Надійна була людина. Я знав, що він не підведе. Це відношення до техніки, до виконання своїх службових обов'язків. Він виконував своє завдання. Але куля снайпера знайшла його. Головний сержант зводу Роман Сінькевич каже, Сергію віддали бойову машину з підсиленням. Це був район Новотроїцька до Кучаєвська. Говорить, там був дуже складний участок і постійно велись бої. Був у нас случай, була евакуація. Був у нас випадок. Була евакуація поламаної техніки. Противник помітив, коли евакуювалась техніка. Почав обстріл її керованими ракетами, крупнокаліберний кулемет. І Сергій з товаришем викликали вогонь на себе. Почали вести вогонь по противнику. Всю зброю противник перекинув на них. Вони дали можливість витягти поламану техніку, плюс допоміг трохи туман. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сергієм Дичиком бійцям 130-го спеціального розвідбатальйону попрощалися сьогодні в селі Богданівка Волочиського району. За словами голови спілки воїнів АТО Волочищини Сергія Чижа, автомобіль ГАЗ-66, за кермом якого перебував загиблий, підірвався, наїхавши на вибуховий пристрій. Далі розповість моя колега Неля Шпулак. У Сергія Дичика залишилися дружина Олена та 2 синів. Старший – 18-річний Тарас, студент аграрного університету. Молодший Олексій навчається у 3-му класі, розповідає голова Волочиської спілки воїнів АТО Сергій Чиж. Та додає, Сергій вже 19-й боєць Волочиського району, який загинув у російсько-українській війні. У нас вже якась сумна традиція, що ми розпочинаємо наш район. В тому році в нас був Коля Голубів, якого хоронили, той загинув 1 січня, зовсім молодий хлопець, якому тільки 20 років виповнилося, цей раз вже Сергій. Односельчанин Сергія Дичика Петро Кравець каже, що чоловік в армію пішов сам, служив за контрактом. Хороший хлопець, робив колгосп, шофером був, бригадиром трохи був, трактором бригади, Так робив кругом, що він робив. Там на скорій помощі робив в армії, я так чув. А потім вже покинув, там більше платяди, в розвідку родин пішов. І так він
Та хороший хлопець, чудо. Відзивний такий. Кожну послухає, кожну що. Шкода, двоє дітей. З міста Дубно Рівненської області, де розташовується 130-й розвідбатальйон, віддати останню шану герою приїхали місцеві жителі та побратими. Приїхали сюди, щоб дійсно віддати останню шану нашому герою, який перебував у місті Дубно, а зараз в цей час, коли вони переїхали з осені на схід України і там перебували, приїхали також з військової частини наші люди, які сьогодні розташовані тут в Дубно. Сьогодні на Хмельниччині хоронять двох бійців, що загинули на сході під час виконання бойових завдань, каже координаторка Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Наталія Дзекар. У нас загинуло два Сергії, привезли нам двох Сергіїв, котрі загинули в російсько-українській війні цього року вже. Померлих і загиблих у Хмельницькій області на сьогоднішній день приблизно 316 чоловік. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Незрячі та слабозорі працівники виробничих цехів хмельницького підприємства «УТОС» сьогодні вийшли колядувати. Так вони збирають гроші на розвиток підприємства, яке має борги в понад 200 тисяч гривень і призупинило виробничу діяльність 26 листопада. Відтоді майже 40 працівників перебувають у відпустках за власний рахунок. І частина їх вирішили вітати хмельничан святами та збирати пожертви на відновлення роботи підприємства Українського товариства «Сліпих». Сьогодні близько десятка незрячих та слабозорих працівників хмельницького підприємства «УТОС» колядують біля православного храму. У руках Олени Серветник – коробка для пожертв. Жінка каже, гроші не для себе, а на розвиток підприємства «УТОС». Зараз дуже скрутні часи, нам дуже важко, дуже багато боргів. Світлана Ковтанюк на підприємстві заробляла в місяць середньому 1000 гривень. Її пенсія з інвалідністю по зору – 2400 гривень. У нас кожна копійочка дорога, а це ще наше і спілкування, тому що ми більше так ми нікуди і не ходимо. Прочани виходять після служби та кидають у коробку хто скільки може. Я дуже хочу подякувати всім людям в храмах, всім людям на базарі, які нас бачили, які хоч якусь копійочку нам давали. Христос родився, з діви оплотився. Сергій Федорук розповідає, шукав роботу деінде, коли на підприємстві «УТОС» почали боргувати зарплату, та не знайшов. Вони взагалі думають, що якщо людина не бачить або є маленький залишок, то їй треба сидіти вдома і навіть на вулицю не виходити. Ми можемо любу роботу, яку робиться руками. Ой, радуйся, земле! Закінчимо повністю всю коляду, тоді ми підрахуємо всі гроші і разом з нашим виконуючою обов'язки Надією Володимирною вирішимо, куди ці гроші вкласти. Із 26 листопада працівники підприємства «УТОС» у відпустці за власний рахунок, де не можуть перебувати довше 2 місяців. Надія Зарицька, яка погодилася виконувати обов'язки директора в грудні минулого року, каже, працівники вийдуть на роботу вчасно. Я планую, що вони вийдуть раніше на роботу. Я шукаю на сьогоднішній день для них роботу. Я шукаю підприємців, які прийдуть до нас як партнерами або інвесторами, які зможуть використати площі нашого підприємства для того, щоб розмістити своє устаткування і надати роботу нашим працівникам. Борг із зарплати працівникам виробничих цехів – понад 251 тисяча гривень за один місяць 2018 року та 5 місяців 2019 року. 60 тисяч погасили за рахунок орендної плати 12 орендарів, які платять 51 гривню за квадратний метр у приміщенні, розповідає Надія Зарицька. За її словами, на підприємстві є 140 квадратних метрів вільних площ, понад 200 квадратних метрів в гаражах. В одному з них – склад готової продукції – картонні швидкошивачі, які коштують 4 гривні 50 копійок, та теки із зав'язками. Їхня вартість – 5 гривень 80 копійок кожна. Продукції тут, каже Надія Зарицька, на майже 80 тисяч гривень, та на неї немає покупців. Якщо в нас вдасться і ми погасимо заборгованість, будемо втримуватися хоча б на нульовому прибутку, але не нарощувати борги, то ми будемо мати право подати у фонд соціального захисту інвалідів пакет документів на закупку нового обладнання, на то, щоб ми почали випускати іншу продукцію, яка буде конкурентно спроможною. Сніжана Паюк, заступниця директора служби посередництва та примирення, куди восени звернулися працівники підприємства вирішувати трудовий спір з колишнім директором Сергієм Кириченком, каже, шанс уникнути ліквідації підприємства Українського товариства сліпих є. Майновий стан
гарне в підприємства, є можливість здавання в оренду приміщень. І на це акцентував саме увагу новопризначений керівник даного підприємства, що якщо попрацювати, то можна навіть з такою ситуацією знайти вихід. Вимогу другого трудового арбітражу, засідання якого відбулося 6 грудня, ВО директора виконує, каже Сніжана Паюк. Це рішення виплатити борги з зарплати найманим працівникам та звітувати про це кожного місяця. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Переробляють ялинки на щепи і використовують як паливо на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. За словами директора Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександра Зіміна, прибирають ялинки в обласному центрі кожного дня. До прибирання ялинок залучені 4 бригади. Куди прямує новорічна красуня після свят – далі у сюжеті Андрія Гуменого. Ялинку потрібно залишати поблизу сміттєвих баків, а не всередині них. Лісове дерево не належить до побутових, а до великогабаритних відходів, розповідає директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. Після того, як ялинки в них побували на новорічних різдвяних святах, виносили і встановлювали, ставили їх біля самих сміттєвих баків, в жодному разі не ставили їх в сміттєвий бак, задля того, щоб в подальшому не були переповнені контейнера твердими побутовими відходами. Перероблені щепи використовуються як паливо в твердопаливних котлах, розповідає Олександр Зімін. На полігоні знаходиться устаткування, яке здійснює їх в подальшому подрібнення, і вже щепа сама безпосередньо в подальшому попадає на влазню номер 1, яка знаходиться по вулиці Івана Франка, а також на притулок тимчасового утримання тварин. Це допомагає зекономити на дровах, додає Олександр Зімін. Ми економимо на самих, скажімо, дровах, які ми спалюємо для того, щоб обігрівати приміщення, от, використовуючи цю щепу. Вона якби по своїй структурі доволі добре горить і, в принципі, дає температуру. Єдине, що її потрібно використовувати, спалювати в переміжку з іншою твердими породами дерев. Глибина ялинки до 16 мм. Длини то воно тут ролі не грає, воно затягує сама туди і рубає ножами, і щепу викидає вже в контейнер. У минулі роки ялинка привозила на поліон твердих побутових відходів до середини квітня. Щоправда, з кожним роком новорічний красунь стає все менше, ділиться Едуард Дашевський. Ми за день набиваємо от контейнер цього 10 кубів. Ну, смотри, як ялинки підвозять. Зараз ще не дуже масово йде ялинки, там, ну, ще держуть люди в катах, не так говорити. Це десь після 19 числа, вони вже так, при кінці січня, вони вже більше підуть. Подрібні ялинки може безкоштовно використовувати комунальні підприємства, розповідає Олександр Зімін. Сировини, так би мовити, буде вистачати, ми готові її передавати на безкоштовній основі будь-якому з комунальних підприємств для їхнього подальшого використання. Використовувати перероблені ялинки можна не лише для опалювання, каже голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталя Міронова. Навіть в зоокуточках, в зоопарках можна використовувати біомасу, певні частини цих ялинок. Тобто, насправді, можна дати друге життя такому відходу, по-перше, і, по-друге, не збільшувати кількість тих відходів, які і так накопичуються в дуже великих масштабах. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.